В ефірі випуск новин на UA Житомир. В студії Дмитро Поліщук. Вітаю. Житомир став першим обласним центром в Україні, який створив об'єднану територіальну громаду. Під час сесії міської ради проголосували за добровільне приєднання громади села Вереси до міської громади. Рішення щодо приєднання Вересів до Житомира 26 вересня ухвалили на сесії Вересійської сільської ради. Нагадаємо, що процес приєднання громади села Вереси до Житомира розпочався 4 місяці тому. Це дуже важливе рішення, тому що виграють дві громади. Там є пункти меморандуму, які ми повинні будемо виконати. Це і спортивні майданчики, і дорога до Вересів, і автобусний маршрут для того, щоб люди не платили, як зараз, по 16 гривень, а користувалися міським транспортом, платили набагато менше. Ми можемо ще претендувати на землі запасу, які навколо Житомира. Це збільшує площадь Житомира, бо Житомир зажат, і ми не маємо вільних ділянок, майже не маємо для розбудови промислових підприємств. І це майбутнє Житомира і майбутнє Вересів. Ми очікуємо економічного та культурного розвитку нашого села і міста в цілому, що це має бути покращення, мають бути більше можливості у об'єднаній територіальній громаді разом вирішувати спільне питання і розвивати дану громаду. Вчора відбулася сесія Вересівської сільської ради. Одноголосно було прийнято затверджено рішення про приєднання громади села Вереси Житомирського району до громади міста. Дійсно, сьогодні Житомир – це місто обласного значення, обласний центр прийняв таке от дуже вагоме рішення про приєднання до себе суміжної сільської громади. І дійсно, попереду велика кропітка робота буде по спільній роботі. Це насамперед і транспортна інфраструктура, це і дошкільна, позашкільна освіта, це і загальноосвітні школи, це і первинна медицина насамперед. Велике підспір'я буде насамперед за рахунок от знову всіх коштів міста розвивати село Вереси. Ці кадри ми знімали 11 травня. Тоді Вересівський сільський голова Олександр Шут показував лист від Житомирської міської ради із пропозицією приєднатися до міста. Рішення сесії Житомирської міської ради щодо добровільного приєднання Вересівської сільської ради до громади Житомира вступить в дію 1 грудня 2018 року. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини UA Житомир. Майстер-клас з арт-терапії провели для дітей з інвалідністю психологи та соціальні працівники. Про важливість таких занять нам розповіла мама хлопчика з дитячим церебральним паралічем Олена Сайко. У Антона діагноз ДЦП – спастичний тетрапарез. Антон малює методикою, я не пам'ятаю, як вона називається, але за допомогою всяких підручних інструментів – вилочок, паличок, лопаточок. Оце. Антону бракує спілкування. На таких групках вони спілкуються, взаємодіють, розвиваються. Це дуже важливо для мене, щоб Антон соціально адаптувався, міг взаємодіяти, наприклад, з іншими, не тільки зі мною, так, а і з іншими. Оце дуже важливо. Деталі дивіться у наступних випусках новин. Це все на цю годину. Наступний підсумковий випуск новин дивіться о 19:00. Також слухайте наші новини на хвилях обласного радіо «Житомирська хвиля» о 17:10 та 17:50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Далі про погоду. Побачимось. За повідомленням синоптиків, 28 вересня у Житомирі та області очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозують. Вітер західний та південно-західний – 3-6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме 10-11 градусів, вдень – 16-18. У Житомирі вночі 11-12 градусів, вдень – 17-20 із позначкою «плюс».